Друзі, вітаю вас на першому міському. Ми продовжуємо наш етер. Дякую, що приєдналися до нас. І спочатку, як і завжди, ми дякуємо нашим захисникам, які роблять це можливо. Задля того, щоб ми жили у мирній країні, тож, будь ласка, не нехтуйте сиренами. Якщо чуєте сирену, якщо є можливість, все ж таки ховайтеся. Бо, знаєте, може прилетіти у будь-який момент. Ми 2,5 роки живемо з вами у такому режимі. Війна йде, триває вона, на жаль. Але не забувайте підтримувати наших захисників, робити все можливе задля того, щоб вони повернулися живими, підтримувати їх всебічно. Ну і прямо зараз ми хочемо поговорити про мирні моменти, бо в нашій студії найближчий час у цій студії наша гостя, керівниця відділу правового забезпечення Фонду державного майна України по Одеській та Миколаївській областях Вікторія Лисюк. Вітаю. Доброго дня, вітаю. Дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами, бо триває реформа землі, реформа ринку землі, державної у тому числі. Ми з вами неодноразово, як з представницею Фонду державного майна, спілкувалися у цій студії. Зараз додалися якісь нюанси, зміни, бо все ж таки, попри війну, реформа триває. Що зараз змінилося, що додалося, про що я розповісти? Дякую. Дякую за запрошення. Ну, по-перше, хочу сказати про землю, да, яка зараз буде відбуватися у нас. Це, по суті, презентувати проєкт «Земельний банк». Це прозорий ринок оренди державних земель, які зараз використовуються підприємствами сільгосппризначення. І, по суті, кожна людина, кожен пересічний громадянин України матиме змогу взяти участь в онлайн-аукціонах на прозоро продажі, знайти безпосередньо свій лот та мати участь, поставити свої ставки та прийняти участь в аукціоні. І взяти в оренду державну землю. Так, взяти в оренду державні землі, і це досить інноваційний такий підхід, і ми очікуємо, що буде досить багато зацікавлених у цьому. І з чого взагалі це все почалося? Так. Ми добре знаємо, що раніше не було єдиної системи, єдиного досконаленого підходу, у зв'язку з чим було також відчуження на користь третіх осіб за замовчуванням окремих посадових осіб. Це було проведення НАЗК у 2021 році, у якому були проведені відповідні ці дослідження всі. Тобто у липні Верховна Рада 2023 року вже прийняла новий законопроект про удосконалення земель сільськогосподарського призначення, в якому чітко було запропоновано механізм, як саме це все буде діяти. І ось в квітні 2024 року вже сформовано перший пул об'єктів, які будуть плануватися для виставлення на онлайн-аукціони. Там досить такий особливий порядок, і Фонд державного майна України безпосередньо вже створив першого оператора, так, який буде займатися передачею, це Фонд аграрних інвестицій, це перший пул. Взагалі було інвентаризовано 406 тисяч гектарів вже земель. У першому пулі буде 106 гектарів. І Фонд держмайна пропонує брати участь усіх охочих у цих онлайн-аукціонах. Хто може приймати участь? Ну, тобто, от я пересічна людина, я не займаюсь аграрним бізнесом, і тут в мене з'явилося бажання, думаю, о, в мене є якісь вільні гроші, є можливість зараз і кредити брати підприємцям. Прийду і візьму участь. Чи потрібно мати якийсь фідбек аграрний, чи взагалі мати назву аграрієм для того, щоб приймати участь? Будь-який пересічний громадянин України, будь-то фермер, будь-то переміщена особа, тобто кожен охочий українець, фізична особа-підприємець, чи якась потужна аграрна компанія, матиме змогу брати участь в таких аукціонах. Ще ж хотіла наголосити на тому, що взагалі під різного потенційного покупця будуть різні гектари. У середньому зараз 45 гектарів – це середня одиниця виміру земель. Але можуть бути як 2 гектари, як 15, 10. Так і більше 45. Так і більше 45, тобто до 1000 гектарів. Тобто все залежить від потреб. Да, від потреб потенційних покупців, від земель і від бажання. Ну, тобто, якщо це аграрна компанія, вона розуміється, що 45 гектарів їй замало, вона хоче відразу 90, вона може подивитися або там 100, вона може подивитися на лот, зрозуміти, де він розташований, чи удобний, чи зручний,
зручно все це буде робити, а людина, яка сама хоче приймати участь, 45 гектарів забагато, вирішила, мені потрібно 2-5 гектари. Гаразд, а що з цією землею повинен робити людина? Чи є якісь обмеження? Чи може ця людина взяти в оренду землю і нічого не робити взагалі? Або взяти, вирощувати, ну я не знаю, там, чи обов'язково є якісь моменти? Ну, що стосовно, вона буде передаватися у суборенду. І коли людина буде безпосередньо брати вже цю землю в оренду, вона буде підтримувати ефективність, тому що вона ж бере для себе, для розвитку безпосередньо свого бізнесу, для того, щоб він приносив їй якийсь прибуток. Тобто вона буде ефективніше удосконалювати цю землю, ґрунт буде більш таким, що дозволить людині на цій землі вирощувати, тобто він буде удобреним і можуть бути відбуватися так, що буде більше врожаю, і це все призведе до потужного бізнесу. Гаразд. А якщо, ну, ви знаєте, ситуація така складна, чи може людина взяти цю землю в оренду і нічого взагалі на ній не робити, не заберуть цю землю для... От взяв землю на всяк випадок. А, дивіться, це буде в онлайн-аукціонах. Тобто буде на початок стартова ціна. Да. Так? Вона не може бути нижчою 12%. Тобто орієнтовно це 3-4 тисячі гривень за гектар землі у рік. Тобто людина вже буде вкладувати свої кошти, і вона намагатиметься все зробити для того, щоб вони принесли їй прибуток. Крім того, буде наповнення державного бюджету. Безпосередньо це досить великі кошти, і державний бюджет в період війни потребує наповнення. Тобто однозначно буде братися на 14 років, це для однорічних насаджень, і на 25 років для багаторічних насаджень. Мінімальний максимальний строк. Максимальний строк оренди земель буде 14 років для однорічних насаджень і 25 років для багаторічних. А мінімальний строк? А мінімальний строк, ну, рік, наприклад. Наприклад, рік. Тобто людина може на рік це буде залежати від умов, які будуть опубліковані вже на офіційному сайті там Фонду державного майна. І зможемо слухайте, 14 чи 25 років – це дуже для бізнесу дуже потужно. Є можливість розраховувати наперед, думати про, ну, знов-таки, український бізнес, аграрний бізнес показує, що дуже багато аграріїв, які… Ну, не перший рік цим займаються, навіть не перше десятиріччя. Є сім'ї, які займаються цим. Я розумію, що людина, яка бере землю, навряд чи їй потрібно вона на один рік. Вони думають на 14 чи 25. Це дуже така потужна ідея від держави, від Фонду державного майна і можливість людям дійсно планувати своє життя на 25 років, навіть попри війну. Розуміти, що держава поруч, держава допомагає. А далі держава буде контролювати, от людина взяла, перевіряти цю людину, контролювати, що там буде відбуватися. Ну, там будуть певні умови, ще будуть. Цей договір, проєкт договору буде опублікований. Можливо, у наступний раз ми вже поспілкуємося, коли це буде вже певний проєкт договору, і про умови, і про все таке інше. Зараз ще хочу вам доповісти, це така досить нова і цікава інформація, на моє переконання. Ці всі Фонд аграрних інвестицій – це державне підприємство. Воно буде корпоратизуватися у ТОВКу, у товариства з обмеженою відповідальністю. Так. І тут варто зазначити, що 100% акцій буде належати державі. І потім буде для другого полу буде створено інший оператор, тому що не може бути один той самий оператор для всіх полів. І потім, можливо, у законопроєкті, як йде мова про те, що вони будуть всі корпоратизуватися в єдину ТОВКу, для того, щоб потім було легше та зручніше управляти. Щоб був там, наприклад, один керівник, один бухгалтер. Ну так, щоб не розмножувати ці компанії, товариства і так далі. І знов-таки це робить все прозоро. Ми розуміємо, що земля залишається за державою, вона ніяким чином не може взяти і зранку перейти до людини чи до іншої. Це вона залишається державною на весь строк, там 14 років, 25 років. Належить державі, так. Ну, це дуже добре, це дуже потужно, це дійсно захищає інтереси, у тому числі захищає інтереси не тільки держави, а людина, яка розрахована на цю землю і може працювати. Тож, аграрії, зверніть на це увагу обов'язково. Ми знаємо, що до нас дуже часто приходять представники аграрних компаній, от вони розповідають, наскільки складно працювати. Да, я розумію, що зараз
Зараз всім складно, на жаль. Ми вже не пам'ятаємо, коли було дуже нескладно, було ой, як класно. Але сподіваємося, що коли війна закінчиться, як тільки вона закінчиться, стане трошечки легше. Держава робить все задля того, щоб вже прямо зараз аграрії могли працювати, підтримувати гривнею і державу, і свої сім'ї, і давати можливість працювати всім. Тож дійсно це дуже така потужна ідея. А скільки взагалі зараз землі є в цьому банку, ну на що людина може розраховувати? Ну, 106 тисяч гектарів, це перший пул. Да, перший пул, це по всій Україні. Ну, звісно. Так, це по всій Україні, і людина буде побачити на сайті фонду перелік цих земель, і вона зможе зорієнтуватися. Наприклад, я фізична особа, якій не потрібно 100 гектарів землі. Да. Я зможу взяти свої 2 гектара, обробляти, заробляти на цьому кошти, і тим самим наповнювати державний бюджет. І заробляти собі, да. Тому що ми, на жаль, зараз маємо ситуацію, де ці землі використовувалися, але все проходило не в державну... У кишеню. У кишеню, да, будемо так і говорити, як воно є, у кишеню, а не наповнювали державний бюджет. А зараз і кишеня буде повна, і державний бюджет буде. І державний бюджет, да, і держава буде у виграші, тому що зараз військовий стан, і це надзвичайно важливо. Ці всі моменти... А людина з будь-якого району може, ну знов таки, от ви відповідаєте за Одеський Миколаївський район. Чи може людина, наприклад, з іншого району приїхати до нас і прийняти участь в цьому аукціоні, сказав, мені подобається Одеса, я хочу тут заробляти, хоча при цьому жити буду там десь? Так, звісно. Вона готує певний пакет документів і підгружає його на Прозоро продажі. І це такий самий онлайн-аукціон, де буде не один учасника, декілька, або там навіть 5 більше учасників. Вони будуть змагатися, тим самим ціна буде зростати. Він заплатить так само гарантійний внесок та авансовий і матиме змогу прийняти участь. А чи можуть прийняти участь іноземці? От дуже часто ми чуємо, ой, зараз іноземці заберуть цю нашу землю. І все, землі в Україні не буде. Чи можуть вони? Іноземці також можуть прийняти участь у цих аукціонах. Також там буде певний пакет документів, який їм буде потрібен. Але це не означає, що вони її забирають. Вона як залишалася у державі, так і залишиться у державі. Але ж вони зможуть також наповнювати державний бюджет. Ну, знов таки, на цьому треба наголосити, що держава зараз робить такі умови, коли земля залишається за нею, земля залишається українською, ніхто не може її взяти і викупити і сказати, що це моя земля. В оренду хочете взяти? Будь ласка, орендуйте, працюйте, відповідайте і наповнюйте бюджет. А сказати, що це моя земля, такого не було. А такого не було, і такого не може бути. Зараз взагалі законом про військовий стан передбачено те, що не можуть розпаювати землю. Тому це хто не розуміється у законах, вони можуть говорити про те, що земля буде перепродана, це щось таке інше. Ні, зараз законом у військовий час взагалі заборонено розпаювання. Але вона простоює. І законом України досить добре передбачили те, що вона зараз не просто буде стояти, як нікому не потрібний актив, а зможе приносити кошти. Кошти. Ви знаєте, ще один плюс, такий гумористичний трошки плюс всього цього. Ми з вами до цього говорили, жалілися на те, що алергія починається і так далі. До вас в нашій студії була алерголог, яка каже, що проблеми з цією ж амброзією виникають через те, що величезна кількість землі, вона простоює. Ніхто її не обробляє. На цій землі виростає ця амброзія, яка починає знищувати нас. І ось є можливість таким чином знов-таки поборотися з алергією. Допомогти тим українцям, які дійсно страждають від цього. А вранці зараз багато людей зустрів, і всі люди, у кого нос тече, у кого очі текуть, у кого ще якісь проблеми, тож алергія все ж таки є. Тож бережіть себе, по-перше, звертайтеся до сімейних лікарів, звертайтеся до алергологів, не чекайте на це. А ще знаєте, що ось аграрії, таким чином, взявши цю землю в оренду і обробляючи цю землю, вони у тому числі будуть не тільки наповнювати бюджет,
не тільки заробляти. Вони ще будуть допомагати нам з вами, алергікам, боротися з алергією. Бачите, скільки плюсиків ми сьогодні з вами не знайшли. Гаразд. Скажіть мені, будь ласка, на що розраховують фонд держмайна? Чи є сподівання, що на перший вже аукціон? До речі, коли він відбудеться, перший аукціон? Планується у кінці серпня вже розпочати процедуру, однак ми будемо за цим слідкувати і побачимо обов'язково, як то трапиться. Адже перший пул вже сформовано. І, знаєте, вже є заінтересовані особи, які цікавляться, тому що для них важливо вкладати кошти у нашу державу, у нашу Україну і розвиватися разом з нею. Тому охочі вже є потенційні, які зможуть прийняти участь. І це не одна людина, це досить багато. Тому ми очікуємо досить далих аукціонів, як завжди. Ну так. А наскільки взагалі розраховано? Як часто будуть ці аукціони відбуватися? Я так розумію, що пройде спочатку перший пул. Якщо по Одеській області, там десь приблизно, я не буду говорити точно, там 4 чи 6 таких потужних державних сільських підприємств. Так? А потім, коли по всім областям пройдуть аукціони, потім буде корпоратизація, тобто вона займе якийсь певний період. Я не думаю, що це буде на протязі місяця і зразу буде інший пул сформовано. Я думаю, що воно займе десь 3 місяці приблизно, це навскидку, можу сказати, і потім вже наступний аукціон відбудеться. Тобто людина повинна розуміти, що цей механізм тільки запускається, можуть бути певні якісь не затримки, а просто очікування. Бо все це, а ось коли вже запуститься все цей механізм, як знов-таки, як відбувається з фондом держмайна, аукціони постійно відбуваються, аукціони постійно проходять, можна звертатися і підприємцям бачити, як все це відбувається. Зараз ще додався банк землі, який буде працювати. Так воно буде. Так, ми сподіваємося, що буде досить потужним він і вдалим. Навіть попри війну, якщо ми повертаємося до приватизації, наприклад, ми нещодавно провели аукціон єдиного майнового комплексу землеустрою. Він був досить вдалий, і там було 4 чи 5 учасників, і ціна понад 25 мільйонів залучено до держави. Тобто ми бачимо, що навіть на весь цей стан ми продовжуємо розвиватися, рости, інвестори є, вкладають кошти у державне майно. І фонд держмайна працює. І фонд держмайна, як завжди, працює та поповнює бюджет. Ну, це дуже добре, дійсно. Це абсолютно, як то кажуть, не думаючи про те, що хочеться вам сказати, ой, які ви молодці. Дійсно, ми бачимо, що фонд держмайна працює. Дійсно, ми бачимо, що є зміни у законах, є реформа, яка продовжується. Хотілося б, звісно, розуміти, чим вона закінчиться, ця реформа. Як воно повинно взагалі відбуватися, коли реформа закінчилася, нам кажуть, все, сьогодні, там, з 1 лютого реформа закінчилася. Що далі? Україна живе по новим правилам, Україна продовжує роздавати свою землю в оренду, давати можливість заробляти людям, все чисто і прозоро. Так воно і повинно бути? Так, воно так і повинно бути, воно повинно бути чисто, прозоро, і саме для цього і був створений, як що порівнювати з приватизацією. Ми ж всі добре пам'ятаємо, як було до прозоро, і як стало на прозоро, наскільки стало воно все більш досконалене, з'явилося, оскільки це було досить масштабне, такий законопроект, воно з'явилося досить багато учасників, зацікавлених. Вони можуть у будь-якому куточку країни, їм не потрібно кудись їхати, заповнити певну анкету, пакет документів на прозоро, прийняти участь, і вже приїхати і заключити договір купівлі-продажу. Так само і там. Така ж сама ситуація у нас з банком землі. Тобто, любий пересічний громадянин України, він зможе у будь-якій точці цієї нашої країни прийняти участь, подати заявку на будь-який майданчик, які він побажає, і прийняти участь у цих аукціонах. Інформація про перший пул вже є на вашому офіційному сайті, можна зайти вже подивитися. Вже на сайті фонду державного майна, є інформація, і можна більш детально там ознайомитися, чи, наприклад, задавати напряму питання. І в нас є керівник, і ми завжди відкриті, прозорі до спілкування, до діалогів, завжди йдемо на зустріч тим, хто хоче зрозуміти, як це все працює. Допомагаєте на всіх
допомагаємо і відповідаємо на усі питання. Ось, бачите, все працює, все добре. Україна живе, все буде добре. Треба розуміти, що держава дійсно не може впоратися зі всіма проблемами разом, але поступово ми йдемо до того, щоб і земля працювала, і люди працювали, і заробляли. Тож, якщо у вас є така потреба, якщо є така можливість, якщо є мрії про те, щоб стати аграрієм, то зробіть цей перший крок і до фонду держмайна звертайтеся. У вас буде можливість заробляти і давати можливість заробляти ще і країні. І все буде чисто і прозоро. Я хочу подякувати вам, як завжди, за роз'яснення, за ці моменти. Дійсно, хотілося б побачити результати першого пула. Як тільки вони будуть приходити до нас, розповідайте, які там були умови, хто переміг, що буде далі. Як тільки буде наступний пул, теж приходьте. Завжди з вами приємно спілкуватися. Вікторія Лисюк, керівниця відділу правового забезпечення Фонду державного майна України по Одеській та Миколаївській області, сьогодні в наших гостях. Дуже дякую. Дякую вам. Дякую вам, наші гості, наші глядачі, за те, що були з нашим етером. Залишайтеся з першим міським, ми зустрінемось з вами вже незабаром. Не нехтуйте, будь ласка, сиренами, підтримайте наших захисників і пам'ятайте, і знайте, що все обов'язково буде Україна.